Я хочу звернути увагу всіх журналістів і всіх. Знаєте, чому ми так зараз багато знаємо от таких фактів? Тому що ми почали з цим боротися, почали порушувати справи, отримувати ухвалу судів. Зараз, Семене, так? Ні, я не прибував. До 14-го року хоч хто-небудь при діючій владі, про діючій оборону, хоч що-небудь чув чи ні? Інформую. Ніхто нічого не чув. Приходила наступна влада, почала щось розслідувати. Зараз, починаючи з 14-го року, в тому числі нашим комітетом, от сидить Тимчук, який був на заводі, це розслідував, народний депутат. От сидить той же пан Романов, який передав, скільки ви заяв передали у правоохоронні органи на... 130. 130 заяв за підписом Романова, за моїм підписом, я вже не знаю, скільки пішло. Слідчі органи виходять на якийсь результат, отримують ухвали судів, ці суди в базі даних, і починається свистопляска, там крадуть. Да, там крадуть, на жаль. І ми з цим боремося, боролись і будемо боротись. До відома пана Семенченка, після інформації народних депутатів Березюка Пастуха, мною, при підтримці міністра оборони, керівника Генштабу, було зініційовано виїзне засідання нашого комітету. Всі члени комітету були запрошені. Більшість членів комітету прийняли це виїзне засідання. Дуже жалко, пане Семенченко, що вас там не було. Дуже жалко, що не було пана Пастуха. Я особисто його запрошував. Я особисто запрошував пана Березюка. Ми виїхали, ми поспілкувалися з мінометним розрахунком. Ми з собою брали командира, наприклад, підрозділу, який командував цим підрозділом, в якому трапилася трагедія. Всі комітети, всі члени комітету були запрошені. Я не хотів би зараз говорити про це, я просто інформую, що всі, хто хотів ознайомитись, я інформую пана Семенченко, що тут були присутні всі військові, які дали вичерпну, з моєї точки зору, інформацію з приводу експлуатації міномета, з приводу того трагічного випадку. Ми, нас було достатньо часу позадавати ці питання, ми прийняли рішення, що та інформація, яка озвучена, що трагічний випадок стався по вині міномету, не відповідає дійсності. Все, крапка.